Привіт! А у нас для вас новенький огляд на іспанські смаколики для котів Mediterranean Natural. Це натуральні ласощі, які виготовляються за спеціальною технологією випікання за низьких температур, що максимально зберігає поживні речовини та смак інгредієнтів. Випускаються вони в упаковках по 50 грамів і бувають з лососем та тунцем, з куркою, сардиною, а також зі свинячою печінкою. Вся лінійка ласощів має підвищений вміст клітковини, а саме волокна тростини, що додатково стимулює перистальтику кишечника тварини та допомагає виводити зі шлунку шерсть. Окрім тростини, до складу ласощів також входять м'ясо чи риба, рис, рослинний гліцерин та певні дріжджі. Самі смаколики мають напіввологу текстуру та дуже ароматні. Давати котанам їх можна по декілька штучок на день. Скажу чесно, що мої коти не з першого разу розкуштували ці смаколики. Я лишила кілька штучок в їхніх мисках, а через деякий час їх вже не було. Тепер не вагаються та із задоволенням ласують прямо з рук. А ви пригощаєте своїх пухнастиків смаколиками? Які їхні улюблені? Пишіть нам в коментарях і до зустрічі в нових відео. Па-па!